новини у студії Ірина Хохудра. Вітаю вас. Нічний арешт до 23 червня. Замість особистого зобов'язання отримав директор міського департаменту благоустрою і комунального господарства Володимир Ніценко, якому закидають закупівлю дорожньої солі за завищеною ціною. Запобіжний захід йому переобрали сьогодні в обласному апеляційному суді. Апеляцію подавала прокуратура. Слідчі клопотали про арешт чи заставу у 4 мільйони гривень. Сам Ніценко усі звинувачення називає безпідставними. Суспільному розповів, рішення суду буде оскаржувати. Я взагалі цією справою не задоволен, тому що звинувачення безпідставні. Буду спростовувати всі підозри і всі решта законним шляхом. Стосовно ж його колег, ймовірних співвиконавців, то одні, як запобіжний захід, міський суд обрав особисте зобов'язання, з таким рішенням погодився і апеляційний. Другий же підлеглий, який під цілодобовим домашнім арештом на засідання не прийшов. У справі як пособниця фігурує ще одна підозрювана, вона за рішенням апеляційного суду і надалі виконуватиме особисте зобов'язання. Про це Суспільному розповіла речниця суду Надія Чорна. Нагадаю, працівникам Вінницької мерії представниці одного з місцевих підприємств закидає зловживання службовим становищем і закупівлю дорожньої солі за завищеною ціною. Різниця трохи більше тисячі гривень. На думку слідства, з місцевого бюджету необґрунтовано сплатили майже 5 мільйонів гривень. На Вінниччині 514 ковідних хворих, і з них 278 одужали, хворіє 231 людина. За добу в області виявлено 29 нових випадків коронавірусу, серед них семеро – це діти, розповів Суспільному Степан Томан за відділу під нагляду обласного лабораторного центру. Є три дитини з контактів, де були хворі батьки. Різні діти. Це не означає, що це якийсь організований колектив. Різні випадки зареєстровані на території міста Вінниці, Вінницького району, Боратівський район і Іллінецький. Можна говорити, що це якась спалах одномоментний впродовж великодніх та травневих свят. Можливо, частина людей все ж таки знехтувала вимогами щодо карантинних обмежень. На цій карті ви бачите, де і скільки хворих. Найбільше у місті Вінниці – 260, по одному у Ладижині і Баршицькому районі. Ще 500 хворих на коронавірус виявили за останню добу в Україні. Кожен п'ятий – це медик. Зараз ви бачите, де є недужі і скільки їх. Загалом, від початку пандемії у нас в країні інфекцію підтвердили більше як 14 тисяч людей. З них уже одужав кожен сьомий і 361 людина померла. Нині найбільше хворих у Чернівецькій області, далі – Київ. Через карантин масового покладання квітів до Меморіалу Слави у День пам'яті і примирення у Вінниці не було. Кошики з хризантемами і трояндами вранці до меморіального комплексу принесли перші особи міста і області. Жовті тюльпани до пам'ятника невідомим солдатам і стали Небесної Сотні героям АТО сьогодні приніс і Володимир Гнатюк. Він – учасник війни на Сході. Розповідає, захищати Україну пішов добровольцем. За 4 роки з 2015 по 2019 рік втратив 18 побратимів. Прийшов, аби згадати усіх. Довг треба віддати, де б ти не був, якщо не будеш пам'ятати, то значить ми напрасно живемо. А ось вінничанка Валентина Соцюк квіти до вічного вогню принесе завтра. У Другій світовій, каже, її родина теж зазнала втрат. У мене дідусь погиб. Ну, я завтра, іменно в День Победи, хоч вихідна, але прийду, куплю цвіти і прийду обов'язково на 9-й, завжди ставлю цвіти. День пам'яті та примирення. Саме 8 травня 1945-го Німеччині оголосили про капітуляцію у Другій світовій. Офіційно цей день в Україні відзначають у п'яте. Генасамблея ж ООН назвала 8 травня Днем пам'яті і примирення ще 15 років тому. Символом цього дня став червоний мак. Вперше за останні 75 років вдома провела 8 травня ветеран Другої світової Ольга Твердохлєбова. На початку війни вона підробила собі документи, щоб потрапити на фронт. А вже за 2 роки, 1943-го, її мама отримала похоронку про загибель доньки. Медаллю за відвагу жінку нагородили посмертно у жовтні того ж року, але вручили особисто у 1946-му у Москві. Чи готова ветеран Другої світової сьогодні поїхати до Росії? Що думає про сучасну війну і про День пам'яті? Ольга Орел розпитувала.
Заходьте. Прошу. Ольга Твердохлібова зустрічає Суспільне у вітальні і одразу починає екскурсію. Тут мені було 17 років, в грудні. Оце я вже в Вінниці демобілізувалась. Це я почетний гімназіст першої гімназії. Це я розсміши коміка. На долю Ольги Твердохлібової випало поховати маму, чоловіка, двох синів та онука. Сьогодні її сім'я – то онуки і правнуки. Оце моя внучечка Альона, її Сережа – чоловік і Тімочка. Оце Сережа – внук і внук Твердохлєба Владислав. Оце моя внучечка Танечка, чоловік і Міша. Вона пройшла Другу світову від Польщі до Берліна. Її кітель вкритий нагородами, серед них бойові. За відвагу – орден Червоної зірки Вітчизняної війни і за бойові заслуги. 9 травня 1945-го вона зустріла в Берліні. 6 травня ми вже ходили по Берліну і вже могли розписатися на Бранденбургських воротах, тому що до Рейхстага не пускали, бо вже не було там, де розписати. Всі хлинули до Рейхстага. І я скільки могла написати: «Перший український фронт! Ура! Побєда!» І розписалась. Їй не було і 16 років, коли почалась війна. У нас був випуск 21 червня 41-му році, а рано пішли зустрічати зорю, почалась війна. Я перші бомби, взриви чула в 4 часа ранку. 1941-го на фронт, розповідає жінка, забрали батька і брата. Вона ж записалась до школи розвідниць, додавши собі 2 роки. Беру із п'ятерки, витираю цей хвостик і роблю тройку. Захожу в цю комісію, подивилися документи. Дівчинка і плавати вміє, на велосипеді катається і все. Ну, підхожу, розумієте. Після навчання її перекинули до Польщі, міста Ченстихова. Там після виконання завдання дорогою додому потрапила під обстріл. Тоді загинули всі, з ким була. Похоронку про смерть доньки отримала її мати Ольги. Мене, вроді, убили в Польщі в 43-му, 20 жовтня. Да. І мама отримала похоронку. Коли її знайшли, розповідає Ольга Іванівна, у неї в долоні була міцно затиснута іконка Божої Матері та чотки. Вона і нині береже їх. Де б я не була, куди б я не їхала, куди б я не летіла, вона зі мною. Вона мене спасла. От бачите, це вона, а тут написано пам'ятка Ченстихова. Цьогоріч вона вперше в ці дні залишається вдома. Раніше, розповідає, її на випередки кликали і до Києва, і до Москви. Останніх 5 років до Росії, каже, їздити перестала. Зараз би не поїхала. Раз вони вбивають наших хлопців, я говорю, що ж це робиться? День пам'яті та примирення, за словами Ольги Твердохлібової, відзначати не менш важливо, ніж День перемоги. Ми 4 роки без вихідних, без свят. Йшли з боями, тіряли друзів. Я загубила всіх. Я загубила папу на фронті, брата, всіх своїх подруг, мільйони людей. Отак по Україні як пройтись до Берліна, то вся земля полита кров'ю нашого солдата. Сьогодні, як і 75 років тому, вона мріє про мир. Розповідає, має багато друзів, серед них і учасники російсько-української війни. Моє покоління на війні. Мій син в Афганістані. Мій внук тут воював. Господи, хоч би вже правнуки ніде не воювали. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Майстер-класи з виготовлення квітки макові зняли в обласній бібліотеці для дітей імені Франка. У відеоролику працівниця книгозбірні Олена Прокупович не лише показує, як зробити паперовий мак, а й розповідає про історію цієї квітки і чому саме мак став символом перемоги. Юлія Вознюк розповість більше. Доброго дня, дорогі читачі! Сьогодні в нас година майстерності. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти квітку символ, символ пам'яті, символ миру, червоний мак. Кольоровий папір, ножниці та клей – це все, що потрібно, аби виготовити мак, каже працівниця обласної бібліотеки імені Франка Олена Прокопович. Для нашої квіточки нам потрібно таких 10 пелюсточків. Тепер ми робимо 5 пелюсточків меншою
розмір. Далі з допомогою клею пелюстки формує у квітку. Майстер-клас із виготовлення маку Прокопович доповнює історією. Червоний мак здавна в українців був символом могутності українського народу. Також червоний мак, говорилося в українському народі, що він проростав на полях і цвів там, де була пролита козацька кров. Коли основа квітки готова, Олена Прокопович робить серединку з паперу чорного кольору. Майстер-клас тривав близько 30 хвилин. Знімала відеоролик на телефон інша працівниця бібліотеки. Олеся Зотова каже, під час карантину опанувала програму обробки відео. Вже відзняли 6 роликів на різну тематику. Перші ролики то взагалі було проби, там напевно було 15-20, і навіть зараз може бути точно так само. З кожним разом намагаєшся використовувати інші предмети, щоб це виглядало яскраво, красиво, і головне, щоб це було коротко і цікаво для наших користувачів онлайн. Під час знімання на відео майстер-класу з виготовлення маку переписувати доводилося разів зо три. Все, аби кінцевий результат задовільнив усіх учасників процесу. До зустрічі і до нових майстер. Ще раз. До зустрічі і до нових майстер-класів. Переглянути відео, яке відзняли працівники книгозбірні, можна на сторінці бібліотеки у Фейсбуці. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. На цьому у мене все. Більше розкажемо у випуску о 19:00, тож не пропустіть.